країнка. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходить, я собі ставала тихо. Що, болить? Мене питав, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом з ним кричиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.